Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про впровадження міжнародних програм в освітніх закладах Дніпропетровщини. З нами на відеозв'язку директор з розвитку Junior Achievement Ukraine Андрій Турак. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Андрію, про які міжнародні програми йде мова? Перед тим, як сказати про програми, я розкажу два слова про нашу організацію. Junior Achievement – це юнацьке досягнення. Вона була заснована 103 роки тому в Америці. І зараз Junior Achievement працює на всіх 6 континентах, більш ніж 100 країнах світу. І наші програми проходять 15 мільйонів, більше 15 мільйонів учнів по всьому світу. У нас насправді є програми від 5 до 25 років. В нас в Україні ми працюємо з підлітками 15-19 років. І в нас є фокус на трьох головних речах. Це перше, це ми вчимо фінансові грамотності, тобто як не тільки заробляти гроші, як робити так, щоб зберігати їх і примножувати. От і також ще одна програма дуже важлива, це курс компанія. Це прикладний курс підприємництва, де діти протягом навчального року проходять повністю весь цикл підприємницької діяльності. Тобто вони мають придумати бізнес-ідею, вони мають заснувати учнівську міні-компанію, між собою розподілити ролі, хто чим займається, вони мають випустити акції, щоб залучити стартовий капітал, вони мають зробити продукцію або послугу, мають її продати, отримати гроші, здати фінансову звітність і в кінці навчального року закрити цю міні-компанію, тому що вона учбова. Тобто вони проходять весь цикл діяльності і, власне, допомагають тим викладачі, яких ми тренуємо, як вчити. І також ми залучаємо підприємців з реальним досвідом, які менторять дітей протягом цього року часу. Тому що і учні, і викладачі досвіду підприємницького не мають. І дуже важливо, щоб хтось, хто його має, ним поділився і підказав, як правильно робити. І ці програми дуже добре працюють. В нас є статистика, що, от, наприклад, оцей рік у нас закінчився навчальний, і в нас 95% учнів, вони сказали, слухайте, ми раніше навіть ніколи не думали, що ми могли би бути підприємцями, а зараз ми думаємо, що ми можемо, тому що ми пройшли цей шлях, і ми зрозуміли, що це реально. І вони хочуть після закінчення навчання спробувати себе в своєму бізнесі. Тобто так, з юного віку вчаться фінансовій грамотності і стають, можна сказати, юними бізнесменами, вже випробовують ці всі штучки так на своєму житті. На так, тому що велика проблема в учнів, які закінчують навчання, важко знайти роботу, тому що без досвіду не беруть. Правда? Так. Багато стикалися. А як отримати досвід, якщо ти ще ніде не працював? І, власне, ми даємо учням цей досвід, поки вони ще вчаться. Оцей безцінний досвід. І вони насправді готові йти в доросле життя і заробляти гроші. Так, цікаве також питання, в яких саме закладах Дніпропетровщини впроваджується вивчення цих програм, скільки їх закладів? Їх є 27, які подали заявки. Це є і школи, які будуть приймати участь в курсі «Фінансова грамотність», і заклади професійної технічної освіти, які будуть приймати участь в курсі «Компанія». Ми поки що працюємо в курсі «Компанія» з розвитку підприємництва з закладами професійної технічної освіти. Чому? Тому що учням треба буде придумати якийсь продукт і його зробити. Наприклад, якщо ви вирішили пекти якийсь хліб по рецепту своєї прапрапрабабусі, вам треба десь це робити, тобто мати якесь обладнання, мати приміщення, де це робити. Учні школи, вони от стикнуться з проблемою, що нема де. А учні профтехзакладів такої проблеми немає, тому що в них є технічна база, де це все робити. Тому оцей курс компанії поки що на даний момент ми впроваджуємо в закладах професійної технічної освіти, а в школах є цей курс фінансова грамотність. Але в майбутньому, я думаю, що в нас буде оцей курс компанії з підприємництва також і в школах. Пане Андрію, чи безкоштовне це навчання? Якщо так, то коли, ким і як фінансується? Так, воно є безкоштовне для учнів і для викладачів. Воно фінансується великими інституціями міжнародними і великими організаціями. Наприклад, в нас в Україні наш головний партнер – це є GIZ, напевно, багато людей чули, це є Німецьке товариство міжнародного співробітництва. Також в нас є багато партнерів в нашому управлінні в Україні, наприклад, це такі компанії, як MetLife Україна, Citibank, компанія SAP,
Western NIS Fund, також асоціація українсько-австрійська асоціація бізнесменів. Тобто багато таких великих інституцій міжнародних і багато бізнесів. Це по суті для них як така соціальна відповідальність. Вони хочуть дати щось наступному поколінні. Тому для учнів і для викладачів це все безкоштовно. Тобто ми вже провели всі тренінги для викладачів, вони вже готові. З вересня вони, коли учні приходять на навчання, вони їм розповідають, що є такий проект, є така можливість, і в нього вступають, ну, по суті, ті, кому цікаво. Тому що ми розуміємо, що, напевно, не всім учням буде цікаво, а таким найбільш активним їм буде цікаво. І, власне, вони, ті, хто зголоситься, ми вже в жовтні місяці запросимо їм на такий реальний живий табір підприємництва. Ми його, напевно, будемо проводити з безпекових міркувань не в Дніпрі, а в Києві. От куди ми запросимо, власне, з кожного закладу освіти по 5 приблизно учнів і одного викладача. От, і проведемо такий табір підприємництва двохденний, там, де вони, власне, будуть генерувати бізнес-ідеї. На цей табір ми запросимо також підприємців, от майбутніх їхніх менторів, які допоможуть їм почати думати як підприємці, от як зробити якийсь продукт чи послугу, яка буде і корисна для людей, і на чому вони можуть заробляти гроші. От, і вони будуть на другий день оцього табору підприємництва презентувати свої ідеї. І, власне, також будуть члени журі незалежні, які будуть оцінювати. І перші 3 місяці ми нагородимо там цінними призами. І, власне, вони далі починають вже працювати в своїх навчальних закладах, розвивати ці ідеї. Тобто вони протягом навчального року вони мають, власне, пройти цей шлях. Вони вернуться вже з якимись готовими ідеями, потім їм треба буде зареєструвати учнівську міні-компанію, потім їм треба буде випустити акції, щоб залучити хоч якийсь там стартовий капітал. Дуже важливий нюанс. Можливо, не всім треба стартовий капітал, але їм треба випустити акції, щоб учні зрозуміли, що гроші можна знайти на ідею. Тому що дуже багато людей, які навіть би хотіли подумати про свій бізнес, вони говорять, у мене нема стартового капіталу. І це їх зупиняє взагалі про те, щоб думати. І ми, власне, хочемо, щоб вони почали думати, що треба спочатку мати хорошу ідею, а на хорошу ідею завжди можна залучити гроші. Потім вони мають зробити продукт чи послугу, продати, отримати якийсь зворотній зв'язок, щось покращити і так далі, зробити ще раз. Потім ми вже будемо організовувати такі ярмарки в містах, наприклад, там в Дніпрі. Ми робили, допустимо, у Львові, у Чернівцях і в таких от найбільших обласних центрах. Ми будемо, напевно, десь вже березень-квітень робити такі ярмарки, де ми запросимо всіх учнів вже з їхніми продуктами чи послугами, де вони зможуть їх продати звичайним людям, отримати гроші, потім їм треба здати фінансову звітність. І десь в травні місяці в нас буде конкурс такий спочатку міжобласний, де ті всі учнівські міні-компанії будуть вже розповідати про те, що вони зробили, і їх буде оцінювати журі. І нам треба буде визначити переможця перших 3 місця від кожної області. Цього року в нас буде 19 регіонів, не 19, 12 регіонів, 12 регіонів. І, власне, ми будемо робити такі 12 конкурсів обласних, і потім по 3 переможця від кожної області приїдуть на такий національний конкурс, де ми вже відберемо переможця. Це, власне, буде оцінюватись незалежним журі. І оцей переможець національного конкурсу в липні місяці ми їх повеземо в Італію, на Сардинію. Вони будуть представляти Україну на міжнародному європейському конкурсі. Оскільки ми величезна організація міжнародна, ми кожного року проводимо міжнародні європейські такі конкурси, куди привозяться зі всіх 40 країн Європи, які є в нашій мережі, переможців національних конкурсів. Наприклад, цього року ми возили переможців, це є хлопці з професійного технічного закладу з Чернівців, які вибороли перше місце, і ми возили їх в Стамбул, де був цього року цей конкурс європейський, і вони представляли Україну в Стамбулі. Так? А вже наступного року це буде в Італії, тобто кожного року воно в якихось інших європейських країнах. А потім вже переможці європейського конкурсу, вони їдуть на світовий рівень, тобто насправді ми і відкриваємо дуже вікно в світ. Так, у світ.
Пане Андрію, чи питали ви про це, про введення цих програм самих студентів, школярів до того, як їх вводити? Чи це вже буде по факту? Вони прийшли і їм говорять, є такий вибір, є такий варіант. Дивіться, ми це все робимо систематизовано. Ми говоримо спочатку з департаментами освіти в кожній області, що ми пропонуємо таке, чи вам цікаво. Як правило, цікаво. Потім вже департаменти освіти, вони контактують з директорами закладів освіти, шкіл і професійних технічних закладів. Далі ми організовуємо презентації наших програм для викладачів, які можуть викладати ці дисципліни. От, а потім вже в вересні ці викладачі, вони розповідають учням, ну, по суті, учні ще не знають, на що їх чекає приємний сюрприз. От, але для тих активних, які щось хочуть, для них це буде дійсно приємним сюрпризом, і вони з задоволенням зголосяться. Як ми зрозуміли, досвід ваш попередніх років, так, це і показав результат цей. На вашу думку, чому на рівні саме Міністерства освіти досі це не впроваджується, такі міжнародні вивчення міжнародних програм фінансової грамотності у наших закладах освіти? Подивіться, вони добровільні, ми не можемо нікого змусити, та? Ну, бо це і не буде ефективно нікого змусувати. Але насправді ми, коли почали працювати в Україні, ми почали з Міністерства освіти. Тобто ми подали їм свої програми і ми отримали гриф Міністерства освіти і науки України. У нас є гриф, тобто воно рекомендовано є, а потім ми вже працюємо з областями. Зрозуміло. Тобто Міністерство освіти, вони схвалили наші програми і ми вже з ними працюємо в регіонах. Пане Андрію, чи заключались вже відповідні меморандуми з освітніми закладами Дніпропетровщини? Чи це ще триває? Якщо говорити про ті програми, які ми вже говоримо, про фінансову грамотність і компанія, ну тут навіть меморандумів не треба, ми просто їм сказали, вони подали заявки і вони вже є в нашій програмі. Якщо говорити про інші, бо в нас є насправді багато програм, в нас ще буде дві програми, які будуть стартувати в жовтні місяці, і власне ми будемо вже працювати не тільки з закладами професійної технічної освіти і школами, ми будемо працювати також з коледжами, які є при вищих навчальних закладах. І власне зараз і ми є на стадії підписання в багатьох регіонах України меморандумів з університетами чи там якимись політехнічними інститутами. І, власне, в другій половині вересня ми приїжджаємо в Дніпро, щоб заключити кілька меморандумів з вищими навчальними закладами Дніпра. Так. Зрозуміло. І наостанок, будь ласка, скажіть для тих глядачів юних, які нас дивляться, дівчат та хлопців, які, можливо, вивчатимуть так ці програми, побажання, чому це для них важливо і чому це актуально саме зараз? Ну, напевно, кожен хоче жити краще, правда? Кожна людина, вона хоче заробляти більше грошей, щоб краще жити. І, ну, очевидно, просто якщо подумати про того, кого ви знаєте з ваших знайомих, хто більше заробляє, наймані працівники чи підприємці? Як правило, більше заробляють підприємці. І якщо людина хоче щиро кращого життя, більше заробляти, це варто спробувати. Варто спробувати, навіть якщо вона, допустимо, ця от особа, яка буде в наших програмах, потім не буде підприємцем, але буде десь працювати, вона буде набагато відповідальніше працювати, допустимо, на роботі, і тому що вона отримає навики безцінні. Розкажу вам от історію. Ми були в березні місяці на Мальті, в нас така була дуже велика конференція, а на Мальті 25 років тому в такій самій програмі участь приймала Роберта Мецола. Дівчинка, якій було 16 років, яка просто вчилась на цьому курсі компанія, яка через 20 з лишнім років стала президентом Європарламенту. І вона розповідала, коли вони приймали участь в цій програмі, в них також були конкурси, і вона нічого не виграла. От їхня команда, вона нічого не виграла, і вони ніби там трохи розстроїлись, але вона казала, що оці навики, які вона отримала там, вони стали фундаментом на всі їхні там її наступні успіхи. Тому ви насправді зможете оцінити тільки тоді, коли цей шлях пройдете. Ну, для вас це безкоштовно, вам нічого не вартує, але як мінімум це буде дуже-дуже і дуже крута пригода. Запрошуємо вас. І дійсно дуже корисний досвід зараз. Дякую вам за це. Бажаємо успіхів у реалізації цих міжнародних програм в нашому освітньому процесі. Дуже вам дякую.
Нагадуємо, сьогодні говорили про впровадження міжнародних програм в освітніх закладах Дніпропетровщини. З нами на відеозв'язку був директор з розвитку Junior Achievement Ukraine Андрій Турак. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».